Це у нас сьогодні річниця і визволення, так же? Так, визволення. Та панове, любі жителі та всі дороги України ведуть до вашого і нашого славетного міста. Адже привітати вас з'їхалися артисти відомі як на Україні, Коцюбинський та інші, багато наших славетних. А й оголошують мене, я вийду. От нам президент зняв зараз голову адміністрації Івашка. Правильно і зробив, що зняв. То Івашко ні риба, ні м'ясо. Але з іншого боку, а кого ставлять? А ставлять регіонала Мельничука. Ми за що боролися? За те, щоб Мельничук, старий... Ви знаєте, хто? Мельничука хочу попередити. Якщо ти хочеш влади, якщо тебе призначать головою адміністрації, ми тебе з третього чи з другого поверху прямо в мусорник викинемо, так чи ні? Оце рішення чернігівців. Геть регіоналів із влади. Хватить, їм уже розграбували країну, привели війну на нашу землю. І сьогодні ви подивіться, хто преться в депутати. А Трошенко був в партії регіонів, сьогодні йде від Порошенка в депутати. Голосував за закони 16 січня, диктаторські закони, сьогодні знову йде в депутати. Рибаков, який голосував, знову йде по Чернігівщині в депутати. Я звертаюсь до жителів славної Чернігівщини. Не треба, щоб ми себе дискредитували. Якщо хоч один регіонал, а колишніх регіоналів не буває. Якщо хоч один регіонал прорветься в депутати, це буде ганьба для всієї Чернігівської області. Не повинно бути регіоналів в депутатах. Регіоналів і комуністів гнати в шию. І мінімум на 10 років заборонити обиратися будь-які органи влади. Тому я закликаю чернігівців за регіоналів не голосувати. За тих, хто голосував за закони диктаторські 16 січня, не голосувати. За тих, хто зрадив країну і служив Януковичу, не голосувати. Інакше це зрада Майдану, зрада Небесної Сотні і зрада рідної країни. Тому Трошенки, Мельничуки, хай йдуть геть з влади. Молодь до влади треба, ваших дітей, ваших онуків, яких ви вивчили, а їм нема де працювати. Вони з дипломом про вищу освіту на базарі стоять, торгують. А Мельничуки 20 років керує і ще хоче керувати, поки вперед ногами не винесуть. Ми тебе винесемо, тільки не з влади, а з геть взагалі з Чернігова. Регіоналів, так чи ні?